Духовний батько нації у Кропивницькому відзначили 209-ту річницю з дня народження видатного українського поета Тараса Шевченка. Уславити пам'ять класика біля монументу Кобзареві зібралися близько сотні людей – школярі, студенти, письменники та небайдужі містяни. Пам'ятник Шевченкові вони увібрали в синьо-жовтий стяг та прикрасили букетами квітів, а потім разом заспівали українського славня. Учасники зібрання переконані, саме Кобзар навчив українців пишатися своїм походженням, а рядки його поезії назавжди стали символом непоборності українського народу. Останній рік він став ще більшим символом нашої української боротьби. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, його слова, які завжди в моїх думках, цей останній рік. Особисто для мене це є приклад справжнього українця, який своїй творчості, своїми діями, своєю позицією завжди підтверджував Україну в собі, підтверджував цінність національної свідомості і навчав. Він був просвітником насправді. І так само, як і кожен з нас зараз на своєму місці виборює Україну для своїх дітей. Те саме він робив для нас всіх у свій час.